Шановні, доброго дня, 25 листопада. Я думаю, що буде доречним розповісти вам про цьогорічні заробітки, тому що сезон вже практично прийшов до кінця. Ви багато відео бачили про роботу, про вирощування, про те, як що йде, про самий товар, який вже вирощений, про збути. Але ви знаєте, робочий процес – це дуже добре, але дуже важливо мати не тільки роботу і зайнятість, а й заробітки. Я вам хочу конкретно дещо в цифрах розповісти про цей рік. Як ви знаєте, 5 років я займаюся вирощуванням перців, помідор, розсади в закритому ґрунті. Частково трошечки займаємося відкритим ґрунтом, але в основному це були теплиці і є теплиці. І в цього року ми багато що вирощували. В першу чергу це було 25 соток закритого ґрунта перця Геркулес. В районі 17 тисяч було висаджено. Плюс перед висадкою в травні місяці перця ми ще встигли виростити одну теплицю до 6 соток розсади. Хоча не планували, але слава Богу, продали, теж все окей. Ця розсада була простого рівня для тих, хто вирощує на дачі, на городі, просто зацікавлений для себе мати на грядочки якісь помідори. Після цього, як ми продали розсаду, висадили свій перчик в теплицю, його почали доглядати. Паралельно також я зацікавився кабачками, посіяв на відкритому ґрунті. Посіяли 35 тисяч посіяли кукурудзи цукрової безрозсадним методом. Також посіяли пекінську капусту перший раз, в районі 70 соток десь було. Також мали практику непогану, ну і в принципі там ще частково трошечки помідор, трошечки це 45 соток, тому що залишилась розсада. Багато-багато, в принципі, що я перечислив, і в принципі це все отакий от набор. Основний упор я робив на перці Геркулес, так як він є в закритому ґрунті, і все, що родить в закритому ґрунті, воно дає нормальний урожай. І також упор робили на розсаді. Все інше це так, скажімо так, по факту я розкажу в наступному відео, як і що воно дало. Тепер по заробіткам. Дивіться, все дуже просто. Я беру умовну цифру. От дивіться, щоб це все запустити, треба купити торф, насіння, дрова, засоби захисту, стаканчики. Все, що потрібно для того, щоб був урожай. Да? І умовно в кожного на це все, на свої об'єми, є цифра, яку він вкладає кожен рік. Я свою цифру назвав просто для, скажімо так, для прикладу просто так, 150 тисяч гривень. Це приблизно, я кажу, це не точна сума. Весною на 150 тисяч гривень можна було купити 5300 доларів. Коли я повирощував ціле літо, цілу весну, а ви знаєте, це нелегко, по факту, для того, щоб вийти просто на ноль, ви зрозуміли, я вклав 150 тисяч гривень, це 5300 доларів, по курсу 27 було весною, ранньою. На осінь, коли мені потрібно збирати урожай і підраховувати свої заробітки, то мені потрібно 150 тисяч гривень покласти по курсу 27 гривень, да, долара, і від того вже рахувати свій прибуток. Ясне діло, прийшла осінь, і для того, щоб мені вийти на ноль, тобто відробити своїх 150 тисяч по курсу 27 долара, мені вже потрібно було зібрати 217 тисяч по тій причині, що долар виріс, правильно, на відсотків 40, і він став 41. І виходить, що 5300 доларів на осінь, це вже не 150 тисяч гривень, а 217. Це виходить, що якби я просто ціле літо відпочивав і займався своїми справами, знімав відео якісь, десь, можливо, легенько підробляв, сильно не вкладався, я би заробив на рівному місці 60 тисяч гривень, 67. А це непогана така мінімалка на цілий рік. Зрозуміло, що цим відео я хочу просто вам розповісти про те, що цей рік надто складний. Взагалі я дуже радий, що я відробив ті гроші, які я вклав. Частину грошей, звісно, я заробив. Але для того, щоб ви розуміли, які заробітки, я вам просто назвав таку цифру. По тій причині, що долар виріс на 40%, але ціни, вони виросли тільки на відсотків 10-15. Тобто перець продавав я 65, перець продавав того року 45-55, в цьому році він 65-55, максимум, що продавався.
Дізель того року я заправлявся по 27 гривень, цього року я заправлявся по 50-51 гривні. За місце на базарі того року я платив 150 гривень день, цьому році 250 гривень. Я дуже радий, що навесні, ну з однієї сторони я радий, з іншої не знаю чи радий, що навесні не було перебоїв і так добре, ну, вийшло виростити розсаду перця, що взагалі проблем не було, ні одного разу взимку не вимкнули світло, це вже коли була війна. Але ситуація ось така. Ціни на місці, хоча били себе в груди всі, що херсонської продукції не буде, буде все дорого, буде попит. Через те я, в принципі, і посадив ті помідори, через те я і зайшов на відкритий ґрунт, тому що вирішив якби також спробувати не із-за жадності, а із-за того, що в мене були можливості зайти на відкритий ґрунт. Ну, до цього я це мало робив. Тому, шановні, скажу коротко, я ще один рік прожив, підзаробив для сім'ї гроші для того, щоб просто жити, тому що були якісь роки, коли я відробив сезон, купив машину, оцю, в якій зараз сижу, відробив сезон, відробив борги певні, за які купили залізні теплиці, відробив сезон, закупили там на наступний рік все, що потрібно, тих самих 150 тисяч вклали на насіння, торфа, добрива, ну і все, що з цим зв'язано. В цьому році я вклав те, що потрібно було для запуску сезону, і це все повернув, і заробив собі на хліб, на життя, на прожиття. Ось так. Тому і на тому дуже радий. Єдине, що хочу сказати, що все, що, скажімо так, я мав заробити, з'їло подорожчання дизеля в два рази, з'їло місце в два рази, з'їло те, що добрива, до речі, в два рази виросли, і з'їло подорожчання долара, тому що гроші, які ми вкладаємо, вони по курсу долара. Те саме насіння, воно в євро, що перця, що білку, наприклад, насіння ми купляли на 33 тисячі. Це все насіння, якби навесні воно коштувало, там, пам'ятаю, 17 тисяч. Вже на осінь, коли я розраховувався за білку, я дав 21, по-моєму, тисячу. Ну, якось так. Тому, шановні, отакий коротенький вам звіт. За себе я скажу, я дуже радий, що цей рік прожив, вижив, що мої рідні, знайомі, все з ними добре. Радий, що вдалося отримати гарну практику в цьому році. Добре, що взагалі я відробив гроші і навіть залишився в плюсі. Да? Це великий бонус для мене, тому що на сьогоднішній день багато людей, вони просто втрачають все. І я якби роблю цей звіт, з таким наміром, що просто сказати за те, як у мене справи, і заодно розповісти для тих людей, які зараз дуже горять вкладати в землю, горять вкладати в теплиці, тому що, не дивлячись, скільки людині років, я пам'ятаю себе 6 років тому, і зараз дивлюсь на людей, навіть старших, як я, і бачу, що коли в них не було практики біля землі, праці, то вони, знаєте, горять, і є в них багато такої наївності, що зараз почнеться все окей. Я, знову ж таки, нікого не збиваю, але хочу сказати, що ніколи не приходить все отак, все чітко, все супер. Особливо, коли немає практики, немає в країні стабільності, немає елементарних умов для того, щоб робити роботу. А все проходить з часом, з практикою, тому зараз не час вкладати. Зараз час заспокоїтись, на мінімалках пережити цей час і якось далі рухатись. Ясне діло, що якщо я буду працювати і далі в теплицях з весни, я буду вкладати, я буду вирощувати, але я не буду робити якихось експериментів, ризиків, я буду робити чітко по тим планам, в які саме більше можна з нього заробити і саме менше потрібно вкладати. От я буду. Це, наприклад, вирощування розсади овочів для простих селян. Це люди, які не потребують якісної розсади в плані того, щоб вона була в стаканчику, щоб вона була вигріта. Вони планують просто посадити стокорчики, зібрати собі на їжу, на закрутки і все. Але вони хочуть, щоб вона була найдешевша. Тому і, відповідно, яка рибка, така і юшка. Да? На цій розсаді саме більше, в принципі, можна заробити, і саме вигідно, і мало вкладень, і абсолютно ніяких ризиків. Ну, якось так. Добре, шановні, дякую за вашу увагу, за ваші теплі, добрі коментарі, за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, якщо цікаве для вас відео.
Я вам дякую, і можливо є такі теми, на які я міг би вам зняти відео, теж пишіть в коментарях для того, щоб вам було цікаво. Ну і мені було цікаво знімати і щось розповідати до діла. Все, будьте здорові, хай Бог вас береже, бережіть себе, своїх рідних в цей нелегкий час. Надіємося, що скоро це все закінчиться і закінчиться добром для України.